Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Да, і мені теж. Я все життя любив. Доброго раночку, друзі. Рубрика «А ви знали?» в ефірі лунає. І сьогодні поговоримо про класну... Ну, ладно. Це про що я... поговоримо? Це ж я готую, тому так, воно не може бути поганим, насправді. Сам себе не похвалюсь, ніхто не похвалюсь. Да, братик. Братик. Ми просто, друзі, говорили про те, що Андрій не любить, коли його братик називає. Ну, це є певна історія. Братик. Це не значить, що я себе не вважаю членом Вселенської церкви. А розкажи історію. Ні, є брата, братік. Просто в мене була одна людина, яка в період проміжок дуже довгий проміжок часу. Коли говориш, наприклад, ну коли до тебе щось говорить, завжди каже Андрій, Андрюша, Андрюха, Андрій. А коли їй щось потрібно, вона каже братік. Два і зразу розумієш, що і у мене братік, я просто коли чую це слово, у мене просто. Все, зараз тебе щось будуть просити. А. Ми зараз тебе будемо просити, братік. Розкажи рубрику. Розкажи рубрику, так. Відвідування музеїв та галерей продовжує життя. Це довели вчені, ну як і все в нас роблять вчені. Британські. Відвідування галерей і музеїв. Університетський коледж Лондону дослідив, що люди, які часто зустрічаються з мистецтвом кожні кілька місяців, мають... Ого, на 31% менший ризик передчасної смерті, ніж ті, хто цього не робить. Відвідування театрів, ще раз скажу, відвідування театрів та музеїв один або два рази на рік зменшувало ризики на 14%. Сель, ти будеш знати, що пацієнтам приписувати інколи. Супер! Можеш їм постановки робити. Влаштовувати театр. Актерська ігра. Головне, щоб не роліва. Дослідники проаналізували дані. Більш ніж 6 тисяч дорослих в Англії віком від 50 років, які брали участь у дослідженнях, мали проблеми з старінням. На початку дослідження у 2004-2005 роках вимірювалося, як часто людина була залучена до мистецтва. До таких активностей також віднесли виставки, концерти, оперу. Ну, опера ще ніколи не бачив. Але не кіно. О! Вот чому я не люблю кіно. Потім бо хочу жити довше. За учасниками спостерігали протягом 12 років. Ого, 12 років. Рівень достатку, як з'ясували дослідники, пояснює близько 9% випадків. Когнітивні відомості, соціальна громадська активність, психологічне здоров'я, мобільність і проблеми зі здоров'ям також зіграли свою роль. Такі речі, як вільний час і професійний статус, не мали істотного значення. Автори дослідження припускають, що заняття мистецтвом може бути дієвим методом боротьби зі стресом і засобом генерування креативності, яка дозволяє людям адаптуватися до мінливих обставин. Важливим є також створення соціального капіталу, доступу до емоційної підтримки та інформації. Це класно. Раунд. Ай, клас. Все, це кілій на душу просто. Тобто виявляється, кіно. Все, що творче, так, воно розвиває. Крім кіна. Ні, Ваня, так. Ну, кіно погано, все інше класно. Але опери ти ще не бачив поки що. Ну, виставки, я дуже люблю виставки. Вони, не скажу, що прям дуже веселі. Я був в Москві, в Третьяковській галереї. Це просто скучніше, я не знаю, що можна. Але тобі сподобалось? Ну, я не скажу, що прям не сподобалось. Ти що, це ж одна із самих. Ну, дивишся на картини ну, дивитись. Мені теж подобається, але не цілий день. Ти реально там, я провів там десь 5 годин. І все рівно не встиг все подивитися. Не встиг все подивитися, в мене бахіли стерлись. Ти взагалі займаєшся там ну, художньою творчістю? Там, можливо, знаєш, ну... Пісні співають, танці. Ні, я маю на увазі цей... ну, можливо, знаєш, коли я перший раз прийшов просто подивитися картини, я нічого не розумів. Коли я пішов... З дружиною з мамою ми були в Грузії і зайшли просто в музей, там навіть, я не пам'ятаю, чи безкоштовно було, чи що. І знаєш, коли тобі ну, художник говорить, що тут змальовано, коли ти дивишся характер цієї картини. Він деталі розказує, так. Або просто, знаєш, усвідомити суть цього всього, ти такий, тоді мені стало цікаво насправді. Тому що спочатку ти не розумієш. Ось, і ну, коли ти заглиблюєшся, це реально круто. А я була на виставках, де просто ніхто нічого не говорить, картини висять, і там тебе розказує художник про свої картини, мені оба варіанти подобаються, очі. А я був от в Пінчук-арт-центрі, там зазвичай якісь такі дуже зачудернацькі штуки роблять, так. Але мені завжди подобається. Я дуже люблю це сучасне мистецтво. Щось там навіть дьоргається, моргає, а мені подобається. Не можу зрозуміти. Тобі подобається щось незрозуміле. Да. Непонятне. І він не може цього зрозуміти. Але коли пояснюють, ще краще, ще зрозуміліше стає.
Ось, і я люблю такі перформанси. Все ніяк не можу дійтись до виставки на залізничному вокзалі. Знаєте виставку? А, я був там. Ти був? Вона тільки відкрилась. Ukraine Wow. Там виставка, от така, знаєш, грубо говоря, пропаганда України в хорошому сенсі цього слова, тому що там все... Вань, розкажи, ти ж був. Ну, там навіть не те, що пропаганда України, там воно все... Популяризація. Популяризація взагалі... Просто поміняло названня слова. Я би так сказав, з нахилом Укрзалізниці. А, прикольно. Ось, і... Є музей Укрзалізниці? Чи виставка? Там не те, що мене, там реально виставку зробили. Там от дуже класно... От ви заходите, ніби така кімната в ширину, можливо, метрів 5, ага. а 6, і в довжину метрів 7. І щоб ви розуміли, вона так поділена ніби такою хвилею, знаєте, і тут повністю таке чорне-чорне вугілля, а тут сіль. І воно настільки мощно дивиться, от, ну дуже круто. Там багато інтерактивних. І там, ти ходиш по солі? А, в мене. Ні-ні, ти просто дивишся, типу, знаєш, це щось подібне, таке, знаєш, картина контрасту чорне і біле, але... Це сіль, тому, ну, якби українська, да, тут да, вугілля. Да, да. Потім там є дуже класно, якби всіх жителів України помістити в один вагон. Ну, там на стіні була така статистика, в один вагон, то скільки з них було б там, 17, це було б іноземців, стільки-то людей такого-то віку, стільки-то людей такого віку, стільки-то дітей, стільки було б інженерів, тобто, ти, знаєш, ти взяли Україну до тисячі... людей населення і в процентному відношенні дуже цікаво. Почекайте, що там ще ж було? Там вагон кафе така, зробили. Така типа штука, де ти можеш засунути руку і витягнути собі квиток. О, я там достав. І поїхати кудись? Ні, це квиток. В нікуди. Так, але там реально, ну, типу, якби повітря його ганяє, ти можеш дістати. Ну там багато цікавих речей. Або а як це називається? Ukraine Wow. Так, вау! Дійсно, є багато речей. Тобто, ми ще зрозуміли, що такі, я би сказав, культурні заходи, так? Крім мистецькі, кіно. Вони впливають, друзі, на наше те, життя. Що ми живемо довше. Ось, і вам не тільки на життя, ось вам секрет довголіття. А ще й на качество життя. На якість життя, 100%. Якість, да. Друзі, це була рубрика «А ви знали?» Завжди будете знати більше. Слухайте музику і продовжуйте собі життя.